Я маю досить таку непросту рису характеру. Якщо мене старатися нагнути, я чим більше нагинаю, тим більше я розгинаюся. І на першому етапі в якійсь мірі це було не зовсім сприйнято громадськими активістами, представниками громадських організацій. Тому що всі привикли, що в 2014 році можна було вільно зайти ногами, відкрити двері кабінету голови обласної адміністрації, посидіти на столі і сказати, так буде. Я завдячую тому, що ця демократія відкрила нові можливості. Але разом з тим притримуюся такого принципу, що якщо ти знаходишся на посаді, то несеш повну відповідальність за свої дії, спілкуючись з людьми, слухаючи людей. Але рішення в кінцевому результаті і відповідальність залежить від тебе. Тому цей такий непростий шлях взаєморозуміння і підтримки прийшлось пройти і голові обласної державної адміністрації. І сьогодні я можу сказати, що я не бачу ніяких конфліктних ситуацій, нерозуміння. Є підтримка, є критика, і вона повинна бути. Є сьогодні зауваження, і вони повинні бути. Є деколи спори і вияснення стосунків, але це чисто робочі відносини.